Добрый день, дайте, пожалуйста, мне парочку пирожен и эспрессо. Ну, звоняйте, других денег нету, так что... Доброго дня. Чого бажаєте? У нас є великий вибір кави та чаю. Тож, що будете замовляти? Я хочу этот пряник і американо. І це все? Просто пряник та американо? У нас є банановий пай, медовик, творожний чизкейк та багато інших напоїв.